80-800 що? Гектари. І що? І ви не декларуєте ніякий дохід у своїй декларації. А який дохід може бути? Ну, можливо, ви з ним щось можете заробляти. Я? Да. Я вам покажу, що можна заробляти. Ідіть сюди. Ідіть сюди. А це хто ходить? Що це таке? Оце. Що це є? Значить, береш оте, що нікому не потрібно, і з нього робиш лялю, сам особисто. Угу. Що це таке? Це приваблива ситуація чи ні? Зрозуміло, що ні. Хто нею займається? Ви облагороджуєте територію. Так, та, яка нікому не потрібна. Угу. Тобто, що в цьому поганого? У вас оці 1.5 гектара, 58 соток і 8 соток. Це все те було, що не потрібно взяти. Я вам ще раз кажу, значить, хочете перевіряйте. Ну ви задекларували. Я кажу, смітники. Смітники, я цього не боюсь. І цим горжусь. Тобто там були смітники на цій. Абсолютно. Так? От воно що є. Вибираєте такі ділянки. Так. Те, що нікому не потрібно, і спокійно себе почуває між людьми, і все але інше, всі. Їх взяти? Я ще кажу, це нікому не потрібно. І, по-перше, це все було 90 років взагалі, ці країни не цікаво. А зараз що на цій ділянці? Нічого, у кожної ділянки. Ліс росте, садим ліс, от воно показує, бачите. Далі ми оце робимо. От. Ну, дещо деякі речі, тут і мостики, і все інше. Весілля знімається, зайдіть на сайт, там знімається весілля і побачите. Я не з тих чиновників, які ховаються і боїться на тата, на маму, на все інше. Я це роблю. Я це можу, я цим горжусь, бо я це вмію робити. Коли ви брали ці ділянки? То ще роки, ще 90-ті, то вже більше 10 років. Ви звертались до Луцької міської ради, що вам надали? Це сільська рада. Це сільська рада Боголюбська, то ще 90-ті роки, та ніхто там на це уваги не звертав, і все інше, і все інше. Але, скажімо, я люблю, я виріс в селі, я цим люблю займатися. Це моє хобі. Я люблю садити, вичищати, викопувати, доглядати. Ми так зрозуміли, що ви живете в тому селі Тарасу, правильно? Так. І в наше розпорядження попала така фотографія вашого місця проживання. Так. Ми хотіли б вас отримати підтвердження, чи це воно дійсно. Так, давайте. Зверху мені важко сказати, де то, що то воно. Ну, ставки, ви казали, ліс. В принципі, це ж обведено. Ну, там ставків багато, не знаю, за ну, що мати. Набережна 7А. Це може бути, так. Оце може бути. Ось я це, вам ще кажу, якщо буде потреба, або треба докати нема, можете під'їхати і подивитися. Для чого зверху? Ми дали подивитися це там будівельнику, і він оцінив роботи в дворі десь за цінами 2012 року в 400 тисяч доларів. То я хочу з ним поговорити, з тим будівельником. Якщо він з неба оцінює. Я би хотів, я будівельник. Я це теж будував. І багато чого набудовано в області. То я би з реставратором, з будівельником хотів поговорити з ним. Скільки коштує вирити от такий ставочок, оцей, і от наступний там далі? Десь в межах залежить 50 тисяч. Там має бути виготовлена технічна документація на розробку водойми і це. І після того тільки має отримати дозвіл на риття. Значить, ніде немає нагорнутої землі, звідси буде та земля, значить, куди ж її вийти. А паркан, ми там дивилися, там якісь такі штахетини. Ну є фундамент і стовпчики. Я розумію, що там під фундаментом має бути ще викопаний котлован на нижній, ну, типу, на фундамент, там, чи вітрова сторона, я думаю, там могло воно промерзання залишиться сантиметрів 90, як для Волині. Тобто, це рахує на таку довжину, там бетону пішло дуже багато. Навіть не знаю, наскільки десятків тисяч гривень, може навіть сотні. Ну, знову ж таки, художня бруківка, художня викладка. Якщо це проста бруківка, не граніта, взяти на квадратний метр бруківки, то на сьогоднішній день це десь 130 гривень і 100 гривень роботи. Це 230 гривень квадратний метр буде виходити того всього. Чи якщо це граніта бруківка, то відразу ціна самої бруківки виростає десь, наприклад, 130 гривень, десь до 1000 за квадратний метр без роботи. Робота теж не дешевна. Часи сам дорогі, величезні дорогі часи. Я не соромлюся, бо тому що дійсно я це робив, і діти в тому числі. І я це вмію робити. І зараз вмію робити. Інструмент маю, все маю. Ви
І можу показати, як це робиться. Скажіть, будь ласка, скільки коштувало вам побудувати будинок? Я не рахував, скільки це коштувало. Я все життя тим займаюся. А скільки коштує утримання будинку? Дуже мало. У мене будинок невеличкий, 150 квадратів. Утримання, ви зазначаєте, що ваше 52 квадрати? Це з цього зі всім. Жилої там, це там, якщо підвал, погреби, оце все інше, а жилої там взагалі там, чи 80 квадратів. Жилої площі в мене 70 квадратів. Ви не з неба гляньте, то буде найменша хата. Хоча гарна. Бо я їздив по Європі, я це дивився, як Петро І колись вивчав. Вибрав найкраще. Не якісь там таке, щоб воно давало розмах, щоб це було естетично, щоб це було приємно оку, і вам в тому числі. Раз реагуєте, значить цікаво, це вже хорошо. А покрівлю їздив, купляв все за кордоном, в той час ще не було тих митниць, нічого. Це за копійки купляв. Якщо ви не маєте власного авто, чим ви їздите в село? Там треба туди доїхати, чимось підвезти? Різними беру, якщо часом КАМАЗом, часом бусом. А в село чим їздити самі? Як свята? Часом КАМАЗом, часом бузом. З Луцька їдете бусом? І так, треба ж якийсь цемент привезти. А чим? Якщо на свято їдете? Що? На свято чим їдете? Ну, машину беру. Кого? Що? Колег часом. Ну, це рідко буває, щоб я на свята їхав. Я на свята не їжу. Я їду працювати. То що у вас є біля будинку, навколо території? Тут? Я кажу, ліс, город. Що за ставок і ліс? Город. Пшениця, картопля і все, що починаючи від огірошки, бузочки і все інше. Басейну немає? Для чого? Я не розумію. Ну що ви? Це якесь спотворення. Ви з тобою купаєтесь. Це спотворення. От, басейни, оце все. Ну це не моє, ну, по природі, я цього не розумію.